Всім привіт! Зробимо приманку «Тасманський диявол», але з невеличкою модернізацією. Отож, малюємо половину приманки на здвоєному листку паперу. Вирізаємо. І отримуємо симетричний шаблон. Далі переносимо на листок латуні 0,5. Знімемо гостру кромку напилком. Ось таким шаблоном плавця з ламінату, який ми робили в одному із відео, також робимо плавці. Лищаток формуємо через резину. Лобзиком вирізаємо. Робимо два плавця. Алюмінієву трубку від підставки вудлища розріжемо по центру, повздовж. По центру приманки також повздовж свердлимо отвори. Заводимо в трубку. Нержавіючий дріт 1 мм також слідом заводимо в трубку. Один кінець центруємо за допомогою алюмінієвої фольги. Приманку фіксуємо в піску. Ну і заливаємо свинець в трубку. Достаємо. Свердлимо по боках отвори. Також в плавцях. Монтуємо через завідні кільця до основної приманки. Через центр продінемо флюорокарбон 0,5. Заводимо червону бусину, яка буде слугувати точкою атаки. Ну і прив'яжемо трійник, бажано з пір'ям. Приманку трохи вигнемо, щоб була більш розмашиста гра в воді. Ось така версія приманки тасманського диявола у нас вийшла. Приманка вийшла шумова, це однозначно додасть покльовок. Вага приманки 43 грами. Вагу приманки регулюємо діаметром трубки. Шумовий ефект присутній. Для слідуючої приманки нам знадобиться ПВХ-пластик 5 мм з рекламних щитів. Розмічаємо і відріжемо. Склеїмо суперклеєм. Наждачним папером формуємо кільце приманки. Ножем розділяємо по місцю склейки. По центру гострим кутом напилком робимо пропил. Флюоресцентним люрексом формуємо борідку на трійнику. Люрекс купував в Аліекспресі. Фіксуємо ниткою. Зайве відріжемо. Швидкою ебоксидкою промажемо місце пропилу, пластику. Ставимо трійник. Краплю ебоксидки. І накриваємо іншою половиною. Стиснемо так, щоб не пошкодити пластик. Поки ебоксидка міцніє, зробимо пелюсток. Це та сама форма дуже вдачного пелюстка, який заводиться практично на місці. Навіть без відбійників. Маркером обведемо, щоб було краще видно лінію обробки. Свердлимо отвір. З міліметрового нержавіючого дроту робимо каркас. До речі, багато хто запитував фірму круглогубців. Фірму не знаю, але якість добра. Купував їх в Аліекспресі. Посилання залишу в описі. Епоксидкою таким же чином закріпимо форму.
Після висихання збираємо бусину, потім пелюсток з дужкою. Маленьку латунну бусину. І фіксуємо петлею. Розмалюємо приманку, користуючись фарбами від Createx на водній основі. Нанесемо захисний шар міцної епоксидної смоли. Ось така турбомандула із пластику і металу у нас вийшла. Вагою 6 грамів. Гра приманки при невеликій течії. Річка Південний Буг. Обзор на місці приманки. В прошлому році ми зробили мандулу із тапка в різних кольорах. Зараз зробимо мікромандулу для лову окуня, судака та щупі. Знадобляться тапки з прошлого сезону. Трубкою на 10 від радіо вирізаємо чопаки. Ті, що подовше, переріжемо пополам. Склеїмо з іншими кольорами. Надівши на алмазну фрезу гравера, обробляємо. Спочатку наждачним папером зернистістю 150, а потім 2500. Трійник оснастимо червоними шерстяними нитками та люрексом. Одягаємо першу частину. Підрівняємо нитку. З нержавіючого дроту 0,6 робимо скрепку. Заводимо вушко гачка. Фіксуємо ниткою і проклеїмо. На цю скрепку одягнемо кульку. І робимо ще одну скрепку. Заводимо в першу. Трійний гачок монтуємо ось таким чином. Зубною щіткою трохи розпорошимо шерстяну нитку. Ось така мікромандула у нас вийшла. Довжиною всього 4 см, менш ніж довжина коробка сірників. Із вольфрамового електроду, обживних трубочок для проводки і вертлюжка зробив ось такий вантажик вагою 5,5 грамів. Якщо відео сподобалось і було корисним, підтримайте його вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. Дякую за перегляд!